Зараз поговоримо про землетруси. На Закарпатті ввечері 9 жовтня стався землетрус магнітудою 4,5. Про це повідомив у телеграмі голова ОВА Віктор Микита. За його інформацією, поштовхи були відчутні і відчули його і на Львівщині, повідомляв голова Львівської ОВА Максим Козицький у своєму телеграм. За його інформацією, джерело землетрусу знаходилося на території Словаччини за 60 кілометрів від кордону України. Що відомо про цей землетрус, ми дізнаємося далі від завідувача відділу сейсмічної небезпеки Інституту геофізики НАН України. Олександр Кензера з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. І вас вітаю. Тож, що відомо зараз про причини такого землетрусу? Землетрус, який відбувся в Словакії, має тектонічну причину. В цьому місці одні плити земної кори зустрілися з іншими плитами, і там є вигін гір. Це само по собі показує, що величезні навантаження на земну кору там є, які час від часу реалізуються в вигляді землетрусів. Тобто напруга весь час накопичується, і через деякий час руйнується середовище, виділяються сейсмічні хвилі, вони доходять до поверхні, лякають людей, але дають можливість визначити, де відбувся землетрус, з якою інтенсивністю він може проявитися в навколишньому середовищі, для того, щоб попередити людей, щоб вони не боялися. Цей землетрус, який відбувся вчора ввечері, в 9 годині вечора по київському часу, або в 18 годині по Грінвічу. Так як ми привикли до свого рідного часу, то очевидно, що нам потрібно ним скористуватись для того, щоб уявити собі, що це було, по суті справи, вже пізна ніч. Люди, на превеликий жаль, злякалися, очевидно, люди вибігали з кімнат, хоча цей землетрус і не був найсильніший за історичний період. Взагалі в цьому місці відбулася величезна кількість землетрусів, біля сотні, за історичний період, коли ми фіксуємо досить слабкі і маємо можливість фіксувати досить слабкі землетруси. Пане цей землетрус, перепрошую, а чи є небезпека? Перепрошую, що перебив, однак чи є небезпека того, що землетруси можуть бути сильнішими і повторяться далі, якщо говоримо про Закарпаття, Львівську область? Так, коли мова йде про Львівську область, то перед Карпаттям можуть бути землетруси, але вони, як правило, є слабші, ніж ті землетруси, які проявилися зараз. Хоча відомо, великий землетрус, але цей землетрус пов'язаний із стиком європейської і азіатської тектонічних плит. Це величезний землетрус, який мав місце в 1975 році, і при цьому землетрусі були такі сильні ефекти, що він відчувався навіть в Варшаві і в Чернівцях. Очевидно, що такий землетрус вже може зруйнувати погано побудовану будівлю. А оцей землетрус, який відбувся в Словаччині, це невеликий, ну можна сказати, середній землетрус. Він, по суті справи, налякав тільки жителів Закарпаття і частково Львівської області, але ніякої небезпеки для важливих споруд він фактично не ніс. Так що, чи можуть бути сильніші? Так, відомо, історичний землетрус, який відбувся біля села Гуменного, це на південний захід від цього місця, де зараз відбувся землетрус. Цей землетрус в Гуменному був настільки сильний, що на поверхні він відчувався людьми на ослаблених ґрунтах, як семибальний землетрус. Це вже землетрус, який, в принципі, можуть руйнувати погано побудовані будівлі або будівлі, які побудовані в несейсмостійкому варіанті. Пане Олександре, щиро дякуємо вам. Головне, що боятися не треба, лякатися не треба. Дякуємо, що це пояснили нам і нашим глядачам. Олександр Кензер, завідувач відділом сейсмічної небезпеки Інституту геофізики, був з нами.